Одна з головних інтриг війни – чи підуть білоруси? Завжди ти відчуваєш якесь напруження. Бо які тільки заяви не лунали від Лукашенка від 24 лютого? Недооцінювати противника ніколи не можна, треба його оцінювати об'єктивно. Давайте спробуємо, чи має ким воювати Лукашенко? Що таке армія Білорусі і чи буде там мобілізація? Не боїться ніби дальніше ескалації, скатування? Боюсь. Давно такого не було. Минулого тижня самопроголошений президент Білорусі в турне з'їздив в Астану на саміт по взаємодії в Азії. І інтерв'ю західному виданню дав, тож став справжнім ньюзмейкером. Головна новина, звісно, контртерористична операція на кордонах. Согласно документам, які у нас на цей случай предусмотрені в Союзі Білорусі і Росії, це давно прописано, все із обостренням введено режим такої повышенной террористической опасности. Поэтому мы ввели режим контртеррористической операции и начали развертывать региональную группировку Беларуси, России на западном направлении. Тобто, за словами диктатора, війська розгортаються не на україно-білоруському кордоні, а на рубежі з Польщею і Литвою. Мовляв, такі домовленості з Путіним. Такий рівень взаємовідносин, як між президентом Білорусі і Росії, нет ні у кого. Наша поддержка заключается в том, чтобы западные наши границы, в данном случае с Польшей и Литвой, не были нарушены и не был нанесен через Беларусь удар в спину российским войскам. Та офіційно оголошувати мобілізацію Лукашенко не готовий. Хоча, за даними білоруських ЗМІ, вона вже йде під виглядом перевірки бойової готовності. До слова, мобілізаційний резерв Білорусі – майже 300 тисяч військових. Але це покуль одинки, чи може десятки чоловік, покуль це не такі, не носить масовий характер. Той, що я ведаю, там є вельми шмат незаповнених, скажімо так, вакансій. Так? І вони просто не боєздольні, бо не хапає людей. І тому вони зараз спробують закривати ось гэтыя дзірки мобілізованими людьми. Мы прибыли на белорусскую землю. Честно скажу, встреча была неожиданная, очень теплая, ну, очень-очень приятно. Мы приехали в Республику Беларусь оказать помощь братскому белорусскому народу, готовы выполнить любые задачи, которые получим от командования. Це кадри минулого тижня. До Білорусі масово почали прибувати ешелони з російськими військовими і технікою. За офіційними повідомленнями, до 10 тисяч особового складу. Стоп! А що це за символ? Раніше трикутника з цифрою 2 на російській техніці ми не бачили. Для чого позначати техніку, яка на західний кордон Білорусі їде? Чи все ж не на захід? Вони будуть створювати цю групіровку, і вона буде угрожати Києву. А при определенных условиях вони можуть бросити її в бой. Вона не буде підготовлена, вона не рішить задачі по захвату столиці. Ми її уничтожимо, але проблема на нам составит. Все, что Лукашенко треба от Путина, и он отрымливает. Тому я думаю, что то, что белорусская армия еще не в Украине, это не результат того, что Лукашенко поспехово отбивается, а просто их домова с Путиным, что это покуль, принамсі, робить нелогично. Ну, нашу армию вы знаете, порядка 70 тысяч человек, это основа. Та насправді про білоруську армію ми знаємо не так багато, тож що відомо про особовий склад цих 70 тисяч? Це переважно армія, яка складається зі строковиків. Більшу частину білоруської армії складають солдати строкової служби. Тобто там приблизно 65-70% – це строкова служба, решта – це контрактники. За даними довідника The Military Balance, за минулий рік армія Білорусі виглядала так. Більше 10 тисяч сухопутних військ, сили спеціальних операцій – неповних 6 тисяч, військово-повітряні сили та ППО – більше 11. Але всі вони без бойового досвіду. Та армія – це не лише солдати, а й артилерія і техніка. І в Білорусі вона є. Особливо артилерія. Це, приміром, аналог «Хаймерсу» – система «Полонез». Їх 4 одиниці. «Полонез» предназначен для избирательного уничтожения критически важных объектов в оперативно-тактической глубине обороны противника на расстоянии от 50 до 300 километров. В комплексе используются управляемые ракеты, размещенные в 8 пусковых контейнерах. Это
розроблено спільно з Китаєм. Системи РСЗО, ці, які вони рекламують, Полонез, до них використовуються китайські ракети. Вони свої ракети так і розробити не змогли. Тобто тут залежність від Китаю. Вони дійсно в них є. Наприклад, інші комплекси, такі як Фагот, які вони там рекламували, вони залежні від України були. Бо сама військова промисловість Білорусі, вона славиться тільки виробництвом радарів, засобів радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. І колісними тягачами. А як щодо танків та БТРів? Минулого тижня Білорусь відправила до сотні танків Т-72 до Росії на модернізацію. Загалом в республіці 500 танків такої моделі, а ще майже 1000 БМП і 1500 артилерійських систем різного калібру та дальності. Є в Білорусі в РСЗО більше сотні градів. І все це не враховуючи техніки, що на зберіганні, і 60 літаків. Це немало, але є одне але – утримання усього цього добра. Ну, давайте проаналізуємо. Якщо ця армія роками фінансувалася на рівні близько 1% ВВП, це перший показник. Це не армія, яка готується до війни. А друге, це ж було вигідно Росії. Росія, всі армії, які входять в структуру ОДКБ, їм вигідно, щоб всі були слабкі. Щоб всі в разі необхідності звертались виключно по заступництво до Росії. Але чи дійсно росіяни будуть головною силою, якщо знову нападуть через Білорусь? Угруповання росіян в 9 тисяч для цього відверто замало. А от резервів нашого північного сусіда вистачить для формування армійського корпусу. А от яка буде його доля? Розсередять по всьому кордону чи спробують вдарити точково? В будь-якому разі результат буде однаковий – розгром від ЗСУ. Богдан Вербицький, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.